Доброго вечора, кажу усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». З 1 травня вступає в дію новий закон про житлово-комунальні послуги, який передбачає, що за рік українці повинні обрати собі постачальників комунальних послуг і модель відносин з ними. А самі ж відносини між надавачем послуг і споживачем матимуть також безліч нововведень. Що треба знати мешканцям багатоквартирних будинків, говоримо сьогодні з гостем нашої студії. Поруч зі мною Сергій Лупак, голова громадської організації Рада голів ОСББ. Доброго вечора. Доброго вечора. Тож, власне, спершу подивимося, що змінюється з 1 травня, і повернемося до розмови. Зміни до закону про житлово-комунальні послуги з 1 травня 2019-го. Можливість відключення. Постачальники зможуть відключити будинок від послуг, якщо вчасно не буде проведена оплата. А мешканці будуть зобов'язані впускати представників комунальних служб у квартири, щоб вони могли звіряти показники лічильників. Штрафи і пеня. Дозволяється нарахування пені, якщо оплата комунальних послуг не буде проведена своєчасно. Уже з наступного місяця за кожен день прострочення буде нараховано пеню в 0,01%. Нарахування буде проходити автоматично з наступного робочого дня, після завершення граничного терміну для оплати комунальних послуг. Пеня не буде стягуватися із тих споживачів, перед якими держава має борг по субсидіях. Відповідальними за будинки будуть самі мешканці. У людей з'являється виняткове право вибирати постачальників послуг. Укладати договори зі службами можливо лише на рік, по закінченню якого вони будуть продовжуватися автоматично, якщо з боку споживача не буде претензій. Якщо ж будуть, то угоду можна буде розірвати і укласти новий договір з іншим постачальником послуг. Тарифи та зміни для ОСББ. Зі вступом у силу нового закону на людей чекають і жорсткіші умови оплати. Якщо жителям вдалося організувати своє ОСББ, то вони мають право підписувати колективні договори із постачальниками послуг. Там же, де таких об'єднань немає, постачальники отримуватимуть виключне право на введення абонентської плати, що передбачає оплату послуг наперед. Тож, пане Сергію, оці зміни про абонплату та пеню, про дозвіл пройти до дому, чи вони входять вже в дію з 1 травня, чи після того, як мешканці багатоквартирного будинку заключать новий договір з управителем, визначать управителя і модель співпраці з ними? Дивіться, значить, зупинимося на даному закону, закону про житлово-комунальні послуги. Частина даного закону вже діє. Вона діє в нормі по управителях. Друга частина закону по надавачах житлово-комунальних послуг, тобто надавачі там водопостачання, теплопостачання, вона починає діяти з 1 травня, ну, з середи цього місяця, в повністю в цьому складі, де включена, як ви кажете, пеня, включення, щоб має бути доступ вільний, щоб переглянути покази лічильників і інші такі нюанси. Ну, ми сьогодні зупинимося на управителях, так як ми вже розмовляли по цій ситуації. Значить, першочергово нам треба розділити. Діляться послуги на дві складові. На житлові, це житлові послуги, це надають приватні підприємства ЖЕКи щодо управління багатоквартирним будинком, та комунальні послуги. Комунальні послуги, так як вже сказав, це водопостачання, газопостачання, електропостачання, каналізація, теплопостачання. Воно зараз розділено. Тобто розділяємо окремо одну складову, окремо другу складову. Значить, ми сьогодні будемо по першій складовій говорити. Щодо управителів, ця норма вже була діюча з минулого року. Частина з 1 січня цього року, а частина вже з серпня місяця, якщо не помиляюся. То, в принципі, ми, мешканці багатоквартирних будинків, знали, що прийде такий час, коли вже треба буде остаточно, чи створити ОСББ, чи обрати управителя, чи перезаключити договір з так званим ЖЕКом, якщо він стане управителем. Але цей механізм вже складніше. І тут обрати модель, правильно? Ну, механізм був раніше, просто зараз яка ситуація стала, що не обов'язково чекати, щоб орган місцевого самоврядування провів конкурс по вибору управителя, не обов'язково чекати чи вибирати самостійно. Можна провести збори і самостійно звернутися до органів місцевого самоврядування, щоб по вашому будинку провів конкурс, щоб вам визначити управителя. Це один з варіантів. Другий варіант є, коли
співвласники самостійно збирають збори згідно закону 417 про особливості здійснення прав власності багатоквартирного будинку, проводять збори і можуть того самого приватного підприємства, тобто ЖЕК, який їх на сьогодні обслуговує, вибрати його собі управителем. Але хочу сказати, що станом на сьогодні в Тернополі лише одне товариство має в складі працівника, який прийшов відповідний курс навчання і має сертифікат управителя. Щоб повноцінно називатися управителем, має бути хоча б одна одиниця, один штатний працівник в складі. Це на сьогодні Тернопількомунерго. Оця організація, можу сказати. Інші приватні підприємства, які себе називають управителем, ну вони себе виключно називають управителем, але згідно роз'яснення Мінрегіону, який є в мене, вони не можуть себе цим називати через те, що вони не пройшли цю процедуру. А процедура заключається, або їх вибирають управителями, співвласники, або на конкурсних засадах орган місцевого самоврядування їх назначає управителями. Тобто на даний момент, кажу, перший крок зробило Комунерго. Хочу додати, що сьогодні ми спілкувалися також з заступницею начальника управління житлово-комунального господарства Тернопільської облдержадміністрації. Вона, власне, зараз нам розповість про моделі відносин з управителями, які ми потім проговоримо, але також вона зазначила, що сертифікація цих управителів відбувається лише в одному закладі, в Києві. Власне, це складність також процесу, що в Тернополі ми не можемо таку сертифікацію пройти, а, власне, навіть, до речі, глава ОСББ також повинен мати... До ОСББ оце відношення немає. Виключно це мають бути управителі. Ну, як мені відомо, наш Тернопільський державний національний університет хотів, ну, вони напрацьовують цю систему, щоб вони теж могли в місті надавати ці курси, і щоб наші управителі отримали, звісно, там сертифікат. Можливо, з часом це і буде. Ну, власне, давайте подивимося, скільки є моделей з співпраці з управителями і проговоримо, яка найкраща, найефективніша. За рік всі споживачі, тобто від 1 травня 2019 року до 1 травня 2020 року, споживачі повинні собі обрати модель договірних відносин, як вони будуть співпрацювати з надавачами комунальних послуг. Законодавство нам пропонує 4 моделі. Це є договір, класичний договір, де будуть заключатися договори з кожним мешканцем, де буде обслуговуватися внутрішня мережа, повністю все на себе буде брати підприємство. Це класичний індивідуальний договір. Є індивідуальний договір по замовченню, де внутрішню мережу обслуговувати підприємство не буде. Це мешканці будуть або самі обслуговувати, або шукати організації сертифіковані, які можуть це обслуговувати. Третім договором це є договір колективний, колективний споживач. Це він найкраще підходить і діє в наш час. Це є договір, по якому діють ОСББ. Тобто є голова ОСББ, яка підписує всі угоди, яка повністю розподіляє послуги, платіжки, яка керує ОСББ. Також ще є колективний договір, при якому споживачі, мешканці повинні вибрати собі уповноважену особу, яка буде керувати, або управителя. На сьогоднішній день всі комунальні підприємства по області і так само приватні ЖЕКи, які в нас є у Тернополі, надавали послуги з утримання будинку та прибудинкової території. Новий закон житлово-комунальні послуги говорить, що в нас послуга тепер називається житлова, яка включає в себе послугу з управління. А управління – це є складова послуги з того самого утримання, плюс ми з вами наймаємо управителя, який замість нас буде управляти, ну і відповідно отримувати за це винагороду. Винагорода управителя плюс послуга по утриманню житла. Давайте ще раз розділимо ці дві послуги – житлову і комунальну, тому що ми привикли говорити, що це житлово-комунальні послуги, що це плата за квартплату, що тут відрізняється, де треба спішити, що нагальніше і на що треба більше звертати увагу. Згідно даного закону, і відділимо комунальні послуги, житлові. Комунальна послуга – це, як ми говорили, вода, газ, світло. Значить, протягом від травня місяця, протягом року дається співвласникам для вибору форми договірних відносин. Як пані Софія сказала, індивідуальний договір, колективний споживач. Індивідуальний договір є з внутрішньобудинковою мережею, тобто коли внутрішньобудинкові мережі гарячого водопостачання, опалення, холодного постачання будуть входити в вартість тарифу на обслуговування, ну, на цю послугу. На даний момент.
найдорожчий варіант, правильно? І тоді надавач цієї послуги буде відповідати за теплоносій, за гарячу воду, за холодну вам до крану. Повністю відкрили, до того він відповідає. Тобто або щось сталося, кран прорвав, чи будинку, батарея, підвалі, чи та, щось, то це він відповідає? Так само можна індивідуальний договір вибрати з внутрішньою будинковою мережею, коли без внутрішньої будинкової мережі, вибачаюся, а внутрішня будинкова мережа буде оплачуватися так, як зараз фактично ця модель діє, на ОСББ чи на ЖЕК. Без внутрянки, будемо так говорити. Тобто зараз, якщо щось, то в нас відповідає ЖЕК. Далі, якщо мешканці не виберуть цю одну форму чи другу, тоді лишається послуга за замовчуванням. Внутрянка лишається в тому стані, що є. Друга модель договорів, по-перше, ділиться на дві складові. Друга модель договорів – це колективний споживач. Це коли співвласники вибирають відповідальну особу. І дана відповідальна особа ділить розподіл послуги, там водопостачання на всіх співвласників будинку, і вони вже не сплачують абонентську плату. Бо, до речі, буде структура розділена на послуги і абонентська плата. Дехто може думає, що буде збільшення тарифу. Ні, це просто структура розділиться на дві складові. А в даному будинку, коли буде колективний споживач, не буде абонентської плати. Бо фактично відповідальна особа буде самостійно розділяти, подає в тепломережі чи водоканал, кому скільки нарахувати, згідно показів лічильника. І в цьому класі буде краще. Третя модель – це колективний споживач, але вона тільки можлива, де створено ОСББ будинку. Це комунальні послуги. Житлові послуги – це по вибору управителя. Можна вибирати і зараз, можна було вибирати і вчора, і далі буде вибирати. Тут немає ніякої застороги в цьому плані. Поки що, ну, фактично може змінитися будь-який час законодавства. Я знаю, є деякі зміни по закону, але вони не, ну, так сильно не будуть стосуватися вибору управителя. Як вибрати управителя, як ми говорили? Виключно через загальні збори співвласників або через конкурс, який буде об'явлений органом місцевого самоврядування, чи співвласники звернуться самостійно, щоб їм провели конкурс по вибору управителя. Ще хочу сказати, що на даний момент усі договори, які заключені між співвласниками і приватними підприємствами, так називаючими ЖЕКами, стосуються виключно послуг з утримання будинку. Новий закон має бути послуг з управління будинком. Тобто послуг з утримання будинку раніше міг орган місцевого самоврядування встановити ціну за метр квадратний, і договори діють до того моменту, поки не будуть заключені нові. А нові договори мають бути заключені на послугу з управління будинком. Тобто вже всі договори будуть недійсні, треба просто перезаключити? Після того, вони будуть недійсні до того моменту, фактично дійсні, поки не буде заключений новий договір. Але старий договір діє на тих самих умовах, які прописані в ньому. Тобто ціну за метр квадратний в жодному випадку неможливо підняти. Далі, послуга з управління, коли буде підписаний договір, коли мешканці виберуть управителя, чи їм назначать, значить, коли виберуть управителя, вже в договорних відносинах буде обговорюватися вартість метра квадратного, вона буде теж розщіпатися на дві складові, буде на винагорода управителя. Тобто це винагорода, яку управитель самостійно визначає, куди йому потратити, і ми не маємо права впливати на винагороду. Тобто це як заробітна плата, правильно? Так, адмінперсонал. І друга складова буде за технічне обслуговування. Оце вже технічне обслуговування, це буде вже входити ті послуги, які будуть надаватися по будинку. Там прибирання сходових кліток, прибирання прибудинкової. Ну, переважно буде входити то, що ви затвердите на загальних зборах. Якщо ви хочете, щоб вас, наприклад, поремонтували повністю покрівлю, ви не зможете це зробити, якщо це не буде прописано в договорі. Тобто, коли ви заключаєте договір, дивіться, що вам пропонують, і самі пропонуйте, що ви хочете. Ну, є типовий договір, але, звісно, в кожен типовий договір можна внести деякі поправки. Щодо внутрішніх мереж, тому що ми говорили, що ними можуть опікуватися ці спеціальні служби, чи водоканал, так, чи теплокомуненерго, чи ми можемо, якщо ми вибираємо саме управителя, щоб колишній ЖЕК, приватне підприємство, опікувалося цією внутрянкою, як ви називаєте? На даний момент вони і нею опікуються, мають, звісно, свої аварійні служби. Тобто зараз, перезаключаючи ці договори, ви вибираєте, знаєте, як краще поцікавитися, скільки за метр квадратний вийде вартість обслуговування внутрішньобудинкової мережі приватного підприємства і скільки організація, яка надає вам дану послугу. Тобто порахувати, додати водоканалу, так, додати теплокомуненерго. Ну, ви побачите і виведете собі, як вам краще заключити договірні відносини. Ну, це знову ж таки треба на загальних зборах. На загальних зборах вирішувати це. У нас дуже тяжко зібрати співвласників, бо вони, ну, чись не хочуть слідкувати, вони думають, що їм прийдуть, все покажуть, все як зробити. Але фактично вже потрібно забути. Будинок – це є спільна, сумісна власність всіх мешканців будинку.
Власне, хочу звернути вашу увагу, що на кількох будинках східного масиву Тернополя ми помітили звернення до власників квартир та нежитлових приміщень, де йдеться про те, що співвласникам необхідно прийняти на зборах рішення щодо управління багатоквартирним будинком. Власне, ми бачимо це звернення зараз на екрані. Йдеться про те, що для отримання послуг з управління багатоквартирного будинку необхідно прийняти рішення з наступних питань. Є перелік питань. Серед них це визначення підприємства, яке розмістило це оголошення управителем, визначення переліку та розміру витрат на управління багатоквартирним будинком і обрати повноважену особу співвласників з метою укладання договору з управителем. Ми запитали мешканців будинку на вулиці Степана Бандери, 84, де ми, власне, побачили і відзняли це звернення, як вони реагують на оголошення, ну і що кажуть з цього приводу. Будинок старий вже, 50 років вже буде в цьому році. І не так просто, то, як то кажуть, приймати його, як то кажуть, тому участь від для покращення. Його вже нам покращили вчора оцю дитячу площадку. А відносно будинку тут багато роботи є. Я не знаю, чи хто візьметься за цей будинок. То хай буде той самий управитель, який є зараз у вас ЖЕК. Так, я не проти. Хай буде він, бо по-перше, треба і людину знайти компетентну, щоб тим займалася і керувала. А це не так просто. Треба до 1 травня змінити управителя. Тобто у вас зараз ЖЕК займає? Ні, я не читала. Не читали? Ні. А знаєте про ту реформу, що потрібно? Чи ОСББ створювати, чи когось іншого? Ну, я чула. І як, немає ініціативи десь ініціативних людей? Я навіть не знаю, що вам сказати. Але вас задовільняє послуга ЖЕКу? Ну, з одної сторони, задовільняє. У нас дуже дворник хороший. А ви багато платите в місяць? Багато, 157 гривень за дві кімнати. Кажуть, що тариф буде ще зростати. Оце погано. Я плачу дуже багато. Пенсію свою всю почти. Тобто, якщо є зараз можливість змінити управителя, замінити ЖЕК, то ви не хочете? Треба зібрати людей? Я не знаю. Ви знаєте, я навіть над цим не задумувалася. Управитель і що тоді? То ми не будемо платити, ми ж будемо платити. Будете. Але хтось інший, можливо, буде займатися. Я не знаю, що вам сказати. Це дуже таке питання. Пане Сергію, як можна прокоментувати це оголошення, яке вивісили для мешканців? Ну і, власне, їхню реакцію про те, що не читають, не знають, хто має інформувати людей. Чи такий спосіб інформування правильний? Ну, як я побачу, там дуже багато тексту на оголошення, не побачу, що. Ну, я знаю, що на масиві Сонячне, в Новому світі, ідентична ситуація. Інше приватне підприємство, яке обслуговує даний житловий фонд, теж розвішує оголошення, але там трошки менше питань є. Що хочу сказати? Це є своєрідне інформування, це підказка співвласників даного будинку, що мешканці, ви маєте право вибирати. Або створюєте собі ОСББ, вибрали форму управління, або вибираєте собі управителя, чи можете нас вибрати управителем даного будинку. Ніхто не зобов'язує, наприклад, нав'язувати то саме приватним підприємством. Якщо ви виберете інше приватне підприємство, нічого страшного не буде. Ви заключаєте угоду з управителем на рік. В будь-який момент ви можете розірвати цей договір за 2 місяці, попередивши про це, про розірвання. Та як жіночка каже, що оплачує квартирну плату 157 гривень, ну, за двохкімнатну, ну, я розумію приватні підприємства, та як я веду ОСББ, я розумію, що це за ціни. Зараз пішло все вгору, мінімальна зарплата піднялася. Ну, все буквально. І якщо ми візьмемо банка фарби емалевою, вона коштує мінімум 120-130 гривень. Тобто одна квартирна плата – це є банка фарби. Якщо ми візьмемо шаровий кран, який, я думаю, приватні підприємства, можливо, міняють в підвалах, один шаровий кран коштує 70-80 гривень. Розумієте, це, якщо взяти по цінах, це треба підносити вартість внески. Але коли вони виберуть управителя на загальних зборах, вони вже будуть йому диктувати. Ти маєш це зробити, ти маєш це зробити. Вони будуть диктувати, яку ціну можуть вони сплачувати йому і винагороду, і за технічне обслуговування будинку. Бо якщо вони звернуться до органу місцевого самоврядування, що він провів конкурс по їхньому будинку, там будуть лоти, і як то часто буває, хтось десь на 1 копійку дешевше, він може виграти, але це вже не буде 3-4 гривні, це може бути 6-8 гривень за метр квадратний в цьому плані. Мені підказують, що на цій телефонний дзвіночок, можемо його зараз прийняти. Кажу вам доброго вечора. Якщо ви на зв'язку, запитуйте, будь ласка. Добрий вечір. Так.
Алло. Запитуйте, будь ласка. Добрий вечір. Я хочу задати питання пану Сергію Лопаку. Я живу по вулиці Дорошенка 1. Це колишній гуртожиток. В нас так званий будинковий комітет, який очолює Віктор Мартинюк. Років вже десь біля 15, в нас нічого зовсім не робиться в будинку. Ми нічого не... Я зрозумів. Дивіться, я знаю ваш будинок Дорошенка 1, бо я маю відношення до будинку 1А. Значить, дійсно, у вас створений будинковий комітет, але функції будинкового комітету, вони обмежені відносно функції ОСББ. Далі, то, що голова будинкового комітету нічого не робить, ви в будь-який момент вправі змінити голову будинкового комітету і показати, як правильно робити. Також ви маєте право на загальних зборах собі вибрати управителя. На східному масиві у вас знаходиться 2-3, ну, 4 точно, ні, 3 точно я знаю, є приватні підприємства, які обслуговують багатоквартирні будинки на тому масиві. І виберете його управителем, і він вам покаже, чи буде надавати кращі послуги, чи не кращі послуги. Знаю, що у вас є там проблема із смітниками, де між першим і першим А йде нестиковка. Кажу, тим більше у вас там від колії поставлені металеві гаражі, такі каркаси, але фактично у вас земельна ділянка не закріплена за вашим будинком, буде за будинковим комітетом земельна ділянка не закріплюється виключно за ОСББ. Тобто взагалі моя... вже інша форма правління, да, будинковий комітет? Так, це інша форма. Будинковий комітет створений для контролю, для поради, так по законі прописано. Але фактично по всіх гуртожитках були створені будинкові комітети через те, що йде там, де колективний споживач на послуги з електропостачання. Мусить хтось розділяти послуги з електропостачання, тому створені будинкові комітети. Це так, як транзитна ланка. Але, каже, першочергово моя порада – змінити керівника. Ніхто не тримає керівника на посаді будь-який момент загальними зборами. І все, або вибрати собі управителя. Власне, як вибрати управителя і що буде з тими, хто не вибере собі управителя за рік до 1 травня 2019 року, нам прокоментував Михайло Дерверіс. Давайте почуємо. Законодавством на сьогоднішній день передбачено, що якщо мешканці не визначили з управителем, вони повинні звернутися до органу місцевого самоврядування і все ж таки знову з протоколом більше 75% про проведення їм конкурсу про визначення управителя. Але, на мою думку, ця норма, можливо, буде скасована, тому що якщо вони не можуть визначити управителя і не можуть зібрати більше 75% голосів, то, відповідно, для проведення конкурсу, ну, ймовірно, що також не зберуть 75% голосів для призначення їм управителя. Тому, можливо, ця норма закону буде скасована, і все-таки буде проведений конкурс на визначення управителя, але вже на конкурсі можуть зайти любі підприємства, інші, які мають сертифікат на це, тобто які сертифіковані для виконання тої чи іншої роботи, і можуть зайти просто чужі з інших міст і так далі. Управителі можуть бути як юридичні, так і фізичні особи, які мають відповідний сертифікат, які пройшли навчання і здали екзамени для того, що вони мають право управляти будинком. А діючі ЖЕК, ви, наприклад, ваше підприємство має такий... В нас зараз проводиться, з травня місяця проводиться навчання, і ми середньо будемо брати участь в навчанні і здачі іспитів для сертифікації. Якщо підприємство, яке обслуговує на сьогоднішній день будинок, задовольняє мешканців, тому вони можуть його залишити в управлінні. Хоча у нас є декілька пропозицій з інших мікрорайонів міста для того, щоб визнати нас управителем. І на сьогоднішній день тривають просто, ну, поки що переговори. З 1 травня може змінитися розмір плати за управління будинком, оскільки з нового року зросла мінімальна заробітна плата, яка в 2017 році, на той час, коли затверджували тариф на утримання будинку, становила 3600 гривень, на сьогодні вона становить 4173 гривні. І так само зросла вартість електричної енергії, яку ми купляємо
в Тернопіль енергопостач для освітлення місць загального користування і роботи ліфтів. В середньому десь до 30%. З першого травня. Ну, тож є ймовірність того, що квартплата може бути піднята. Я хочу, щоб ми подивилися, на які цифри посилався пан Михайло Дереворіс, що так майже на 30% зросла мінімальна заробітна плата, більше, ніж на 80% електроенергія. Власне, чи є такі передумови, чи може зараз приватне підприємство піднімати будь-які ціни без укладення нового договору, про що ми говорили на початку? Ну, дивіться, що скажемо. Дійсно, все пішло вгору, треба підносити вартість внесків, але на даний момент, як ми раніше говорили, що в приватних підприємств і співвласники багатоквартирних будинків укладені договори, де чітко прописано вартість метра квадратного, а вартість метра квадратного за рішення чи виконавчого комітету, чи управління ЖК. Вартість була затверджена, якщо не помиляюсь, в 2015 році. То, що пан Михайло говорить, що з 1 травня послуги з управління, ну, на ціну на послугу з управління затверджується виключно через загальні збори. Самостійно приватне підприємство не може підняти ціну за метр квадратний на послугу з управління. В законі прописано виключно через збори. Тобто треба зібрати 75% мешканців будинку, власників багатоквартирного будинку на цих зборах, затвердити ціну, але вже також потрібно, щоб був не власне згідно цього закону, щоб був управитель. Ну, там не 75, там є деякі пункти, треба добре подивитися, там є 50%. Я розумію, що є ситуація, що важко зібрати співвласників, ну, не обов'язково, щоб були всі на зборах, закон дозволяє не менше 3, далі ходиться з обитувальниками по квартирах і дозбируються підписи. Ну, дійсно, щоб 75% – це важко, бо фактично більшість з нас чи за кордоном, чи більшість з нас проживають квартиранти, ну, є така ситуація, але треба якось з цим виходити і, можливо, будуть зміни в законодавстві, але я скажу, що на даний момент є зареєстровані деякі зміни, але вони не стосуються даного питання. То що зараз мають робити мешканці після 1 травня найнагальніше? Немає значення, чи після 1 травня, чи після 1 червня. Організовуватися, робити збори. Та як пан Михайло сказав, є будинки, які влаштовують їхні послуги. Є дійсно багато будинків, що влаштовують. Ініціативна група проводить збори. Можуть запросити нас, членів Ради голів ОСББ. Ми розкажемо, представників приватних підприємств. Вони також розкажуть, як вибрати правильно, щоб не порушити законодавство. Бо дуже часто є, коли ОСББ створюється, а тоді через штучного співвласника подають суд на скасування реєстрації ОСББ. Тут, щоб такого не було, вибирають, кажу, ініціативну групу, проводять збори, затверджують вартість внесків, винагороду, кажу, і все нормально, і працюють далі. Що буде записано в договорі, то буде виконуватися. І ще, договір заключається на рік. В разі незадоволення даним управителем, співвласники можуть за 2 місяці попередити про розірвання договору, вибрати чи іншу форму управління, чи ОСББ, чи іншого управителя. І залишок коштів, які збиралися по будинку на технічне обслуговування, переходять чи іншому ОСББ, чи ОСББ, чи управителю. Цей момент, правильно? Так. Воно має бути прописано, хіба юристи щось там забудуть вписати. Виключно не переходить винагорода управителю, бо це є кошти. Якщо ми говоримо про цю складову, так, якій ми присвятили більшість програми, про житлові послуги, якщо ж про комунальні, що також дуже важливо з 1 травня, то також звернути увагу на тарифи і на обслуговування саме внутрішніх мереж. Так, внутрішніх будинкових мереж, але нам дається рік для вибору форми управління. Якщо ми не виберемо форму договірних відносин по комунальних послугах, лишається по замовченню та сама послуга, що зараз, тобто внутрішні будинкові мережі, лишаються обслуговування приватних підприємств чи ОСББ. Ну, власне, ці приватні підприємства, які будуть управителями і ОСББ, напевно, мають підказати, рекомендувати, наштовхнути, так, десь звісно, мешканців. Звісно, наштовхнути. От пан Михайло, Східний масив, знає, Комунергород звішує оголошення людям, і люди збираються, розумієте, і обговорюють. Я вчора, фактично, я і ще одна голова ОСББ Лілія Заруддя, ми були присутні на зборах по броварні 21, де люди побачили, що ЖЕК вивішав, що запропонував їм або самостійно управляти будинком через нас. Запросили нас, ми розказали.
вивчали ситуацію. Вони вивчили, тепер вони подумають. Сьогодні ситуація по Коновальця, також представники Ради ГУЛІСББ відвідують будинок по вулиці Коновальця, де там також будуть вирішувати, чи заключати угоду з управителем, чи самостійно управляти своїм багатоквартирним будинком. Наголошую, своїм багатоквартирним будинком, а не приватного підприємства. Власне, я думаю, що і наш ефір стане приводом для того, що люди також звернуть увагу тих, які не бачили таких звернень у себе на під'їздах. Це була програма «Тема дня». Ми говорили про закон про житлово-комунальне господарство, який з 1 травня частково також вступає в дію, тому що частина його вже діяла. Зустрінемося завтра у цій же порі. Хочу анонсувати, що ми будемо говорити про важливий закон про мову, який завтра розглядатиметься на сесії Верховної Ради. Тож долучайтеся і не пропустіть. На все добре.